З посмішкою на обличчі пані Тетяна зустрічає гостей. 12-річний Артем, який лише потрапив у незвичну для нього затишну родинну атмосферу, сором'язливо ховається від камери. Як там так кажеться, що нам вже він живе у нас вже давно. Вот он все время у нас, он никуда не девался, он вот появился и у нас ребенок. Вы рассказывали, что уже в школу его облаштовали, так? Да, он ходит в школу, да. Ходит в школу, уже дорогу знает, сам приходит. Вот уже осваивается, адаптировался уже немного более-менее уже. Ну, не понемногу, значит, ну, как бы адаптируется, вживается в нашу семью, вливается. Тетяна з чоловіком вже мають досвід виховання прийомних дітей. У 2011-му вони стали батьками 10-річної Діани. Сьогодні дівчина вже сама мама, якій подружжя допомагає виховувати онука. У великій родині в кожного свої обов'язки. Артем відповідальний за порядок у дитячій. Порядок в шкафу, речі в порядку повинні бути. Как-то вот за своими вещами должен, за портфель сам должен в школу собирать. Ну, сам более самостоятельный, чтобы без такого особого контроля, без тотального такого контроля. Ну, взрослый ребенок должен контролировать, самостоятельность должна быть какая-то. Сімейний затишок і родинне тепло – головний секрет цієї родини, говорить очільниця Шосткінської служби у справах дітей. Я бачу, що тут дитині комфортно. Я раніше трішки прийшла сюди, він показав своє робоче місце. Він задоволений тим, як мама готує, що у них і святковий стіл був з приводу його влаштування в сім'ю. Ну, як він школу відвідує, все, як він з татом контактує. Ну, тобто адаптація йде так, як треба. І дитина почувається добре в цій сім'ї. Кожна прийомна родина отримує підтримку міської влади, говорять посадовці. Без підтримки ми б скільки прийомних сімей не створили. Тому що ми коли Петровича, тільки одна нам порада – діти повинні виховуватись в сім'ї. Ну і ми фактично всіх дітей, яких ставимо на первинний облік, ми їх прагнемо влаштувати в сім'ї. Або під опіку, або в прийомній сім'ї. Для того, щоб дитина, правда, зростала от в сімейному оточенні, в любові, в злагоді. Створення нової прийомної родини – справжня подія для громади. У Шосткінській проживає 14 прийомних сімей, в яких виховується 21 дитина. Олена Бакун, Володимир Користін, з Шостки спеціально для АТВ.